Добрий день, колеги. Мене звуть Олена Лептуга. Я головна редакторка медіагрупи «Накипіло». І сьогодні ми говоритимемо про регіональні медіа та їхній досвід у журналістиці рішень. І поряд зі мною ті, хто реалізують конструктив на практиці, це Любов Раковиця. Вона є головою Донецького інституту інформації, програмною менеджеркою Донбас медіафоруму, програми з конструктивної журналістики. А зі мною тут Олексій Ладвіка, журналіст видання «Краматорськпост», як говорив Женя, да? Він є ще переможцем, господи, видно, що філолог, да. Переможцем нашого хакатону з журналістики рішень. І Анастасія Руденко, головна редакторка медіа рішень рубрика та шеф-редакторка видання для Донецької, Луганської областей «Восточний варіант». Ну і всі ви, оскільки я розумію, що ви маєте досвід журналістиці рішень, і ми розраховуємо на вашу участь, пишіть у чатик і можете піднімати руки. Тут разом зі мною Віктор Пічугін, правда, я його ось, ти Віктор Пічугін. Віктор Пічугін, директор з розвитку медіагрупи «Накипіло» і співмодератор цієї дискусії, буде підходити до вас з запитаннями або озвучувати те, що ви будете писати. Окей? Ну що ж, друзі, я хочу почати з того, що коли ми взагалі починали нашу програму журналістики рішень, ми от просто сіли і почали звіряти годинники. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що це поняття означає? І якраз перше моє питання до усіх спікерів, взагалі, що таке журналістика рішень, на вашу думку? Давайте. Так, ну я готова почати. Всім привіт і, по-перше, дякую величезне за цей івент, за цей форум, тому що дуже важливо, щоб кількість амбасадорів і тих, хто втілює журналістику рішень, зростала, тих, хто розуміє, що це таке, розуміє правила її створення, тому що тут я зауважу, що журналістика рішень, я думаю, це важливо зауважити, вона не є тотально про позитив і не є про історії успіху. Нашою задачею точно не є, ми ж не хочемо спотворити якось картину сприйняття нашими читачами, нашими глядачами, взагалі картину світу. Да? Ми хочемо об'єктивно передати за всіма журналістськими стандартами якоїсь чесної редполітики. Тож ми не хочемо, це не є ода герою, не є якесь діфірамба герою. Ми обов'язково, це є інструкція і це є розповідь, чесна розповідь про те, як працює і як не працює якесь рішення. Тобто показати і обмеження – це теж наша задача. Зрозуміло, ідеальних рішень не існує. Ми маємо показати проблему, і знайти, може в одному матеріалі присвятити одні історії або зробити там декілька історій, але обов'язково показати, да, теж за яких умов це рішення стало можливим, за яких перепон, да, щоб хтось зміг як інструкцію його роздрукувати в своїй громаді і, наприклад, піти втілювати. Для цього, тобто, розказати, що це тотально, що ви зможете повторити, для цього потрібно і всі деталі, інсайти теж розкрити. Тому це такий одразу дисклеймер важливий, мені здається, на початку. Ми будемо обговорювати і вчитися цьому протягом цих двох днів. Переконана, що журналістика рішень, особливо от як і на національному рівні цікава, тут теж є свій потенціал, тому що можна брати кейси з різних абсолютно громад, з різних куточків України, і на локальному рівні це для громади, це прям те, що лікар прописав, можна сказати, тому що вам
навіть легше знаходити такі історії. Просто потрібно, як правильно сказав Джеремі, що використовувати таку оптику, бачити у різних історіях саме таку інструкцію. Ми часто навіть до наших героїв, вони самі дивуються, о, це в мене рішення, так я виходить, це рішення придумав. Тобто їм і самим приємно брати участь у такому наративі і розглядати те, що вони роблять з такої точки зору. І досліджувати, да, ви точно знаєте, проблеми своєї громади, шукати в інших містах, навіть за кордоном, а що роблять там, щоб переповідати своїм глядачам. Це, ну, я переконана, що це такий найбільш результативний теж напрям журналістиці, в якому можливий певний вплив. Ну, ще поговоримо про це, тому що є тут ми залишаємося журналістами, але коли ми навіть зі свого досвіду маємо такі історії, коли отримували зворотній зв'язок, що історія допомогла, надихнула нас на подачу проєкту на громадський бюджет в своєму місті, історія, яку у нас прочитали. Ну, ще такі приклади наведу. От, Олексію, якраз у вас такий теж досвід того, що запропоноване вами рішення, власне, було про бюджет участі, і це далі спрацювало, і це якраз стосувалося кількох невеличких містечок. Але давайте, що для вас журналістика рішень, і потім про ваш досвід. Дякую. Так, добрий день. Ще раз. Ми в «Краматорспост» намагаємося складні речі максимально спростити і пояснювати нашим читачам, максимально просто. І тому я скажу просто, журналістика рішень – це те, що пропонує готове рішення для вашої аудиторії. Якщо читач прочитає, подивиться, послухає і зможе втілити це в життя. Якщо ця інструкція є в публікації, то значить це журналістика рішення. Якщо це просто описує проблему, то це не воно. Якщо говорити знов-таки про те, які рішення ви пропонуєте в вашому медіа, наскільки сприймає аудиторія їх? Я думаю, перше, важливо, щоб проблема, яка піднімається, вона стосувалася аудиторії. Якщо це максимально близько до аудиторії, то тоді рішення, які пропонуються, якщо вони дієві, якщо вони дійсно втілюється в життя, то аудиторія буде це сприймати на ура. Я так буду трошки підсумовувати, да? Тобто ми почули, Анастасія сказала, що все ж таки тут не про проблеми, а про рішення. Олексій додав, що про те, що все-таки це має бути певна аудиторія, яка потребує цих рішень. Мені здається, це важливо на цьому акцентувати увагу. Любов, що ви скажете? Вітаю. Ви знаєте, наше основне медіа – це сайт «Новості Донбаса», і ми впродовж великого періоду часу, з початку 2014 року, ми дуже багато писали про проблеми в Донецькій та Луганській областях, включаючи непідконтрольні території. І в якийсь момент ми зрозуміли, що писати лише про проблеми – це недостатньо. І саме для себе ми вирішили, що треба ще писати про те, як ці проблеми потрібно вирішувати. Тому що, звичайно, ми можемо констатувати проблеми, ми можемо казати, що все погано, що ми бачимо, що особливо в наших областях це дуже велика проблема, але все одно є багато кейсів, які вирішують, які багато громадських організацій, багато людей на місцях, які працюють з якимись проблемами, і вже потім ми бачимо, що ці проблеми, вони є якісь приклади для їх вирішення. І коли ми працювали в нашому проєкті, а це наш проєкт «Донбас Медіа Фелоу», це мережа регіональних медіа, які взагалі по різних регіонах України. І для нас дуже важливо показувати, і взагалі основний принцип роботи нашої мережі – це матеріал, який робить якась одна редакція, наприклад, з Харкова, він має бути цікавий ще в іншому регіоні України, наприклад, в Краматорську. І це дозволяє нам, дозволяє редакції розширити аудиторію, зробити ці рішення видимими не лише для аудиторії конкретного міста, конкретного населеного пункту, але й дати приклади вирішення для інших регіонів України. Тому що, наприклад, якщо є
дуже класні кейси, наприклад, в Закарпатті, а мешканці Маріуполя, можливо, вони так само можуть вирішити якісь свої локальні проблеми, але вони не бачать шляхів їхнього вирішення лише з прикладів в Донецькій та Луганській областях. І саме для нас видається дуже важливим. І, звичайно, інший такий, я не знаю, підйом журналістики рішень, це, звичайно, під час ковіду та пандемії. Тому що було дуже багато проблем, саме персональних, проблем на місцях. І, звичайно, якщо брати нашу цільову аудиторію, це мешканці непідконтрольних територій, які втратили зв'язок фізично з Україною, то ми їм давали, показували, що можна зробити, як можна вирішити, що саме людина може зробити, не чекаючи на вирішення від влади на місцях, від центральної влади, що саме людина може зробити для того, щоб полегшити своє життя і взагалі і життя в середовищі навколо себе. Звичайно, якщо ми кажемо про підконтрольні території, це дуже актуально, тому що там взагалі немає ніяких інститутів, з якими взагалі працюють хоч якось. Тому саме для нас, для нашого медіа, для нашої мережі, і ми вважаємо для себе дуже важливо розвивати журналістику рішень в Україні і в регіональних медіа. Продовження того, що ви сказали, а чи не виникає проблеми, коли ви пропонуєте рішення, і аудиторія просить його ж і реалізувати. Коли виникає така, я знаю, що накипіло таке, що ви запропонували, ви зробіть. Тобто вирішите мою проблему, нащо мені там якийсь чек-ліст, як все це реалізовано. І тут така виникає проблема, такий ризик, коли перетворитися журналістові на активіста і почати самому вирішувати ці проблеми. Це от власне, я точно знаю, що на локальному рівні це така повсякчасна проблема. Як у вас з цим? Чи бачили ви такі випадки? Мені здається, і взагалі в журналістиці це одна з перших засад журналістики, ми маємо бути об'єктивними і ми маємо інформувати. Ми не маємо, як журналісти, вирішувати саме якісь проблеми, ми маємо інформувати про шляхи вирішення цих проблем, ми маємо інформувати про успішні кейси, можливо, про якісь неуспішні, які можуть або взагалі неуспішні, або неуспішні на якісь конкретні локації. І також можемо стати майданчиком для зустрічей, для кооперації активістів та стейкхолдерів, людей, які вирішують, або просто глядачів, просто нашої аудиторії, саме у нас в якості медіа-майданчику. Але, звичайно, журналісти, на мою думку, вони не мають саме вирішувати проблеми екології, наприклад. Вони можуть сумісний проєкт реалізувати з іншою, але самі брати і робити, мені здається, це задача саме інших учасників процесу. Я тут повністю погоджуюсь, вважаю, що журналісти традиційно виступають посередниками і постачальниками інформаційної інформації для людей, для більш уже широкого кола читачів. І, звичайно, ми тут всі медійники, ми розуміємо, що ми працюємо в умовах конвеєра, коли зробили одну історію, висвітлили, все потрібно. Потрібно йти далі, потрібно створювати нові матеріали, потрібно для того, щоб давати читачам щось нове читати. Тому, звичайно, навіть часто не вистачає. І у нас основні такі показники ефективності, наші внутрішні KPI залишаються традиційними, тобто це охоплення, кількість прочитань і також і якісні. Дуже радіємо, але знову ж таки там не вистачає поки що ресурсу трекати проактивно вплив наших історій. Тобто ми задовольняємося тим, коли нам вдячні читачі просто пишуть, або ми дізнаємося про те, що завдяки ми, наприклад, створили матеріал про те, як перезавантажити систему міського водопостачання на основі історії з одного міста Тараклія у Молдові.
дуже схоже, наприклад, зі Слов'янськом Донецької області. Абсолютно таке саме місто по населенню і теж на 70% зношені рижаві, просто жахливі труби. І за 5 кроків експерт розписав, як вдалося цю ситуацію змінити. Як вони спочатку провели аудит енергоефективності, потім залучили грантові кошти на це, зробили систему бюветів і інше. Ми, наприклад, за цей матеріал, за такого несподіваного експерта, ми отримали відзнаку честь професії. Але це не важливо. Важливо те, що міські активісти у Слов'янську завдяки цьому матеріалу змогли почати свій проєкт. Вони його потім казали, що підклали і теж знайшли фінансування, знайшли підтримку на те, щоб проводити. У Слов'янську це теж величезна проблема. І зараз цей проєкт вже в реалізації, вже перший етап аналіз зроблений, і вони йдуть далі. Тобто, по суті, це стало інструкцією для дії. І це прекрасно, але все ж таки сподіваюся на те, що тут журналістика рішень точно має потенціал куди зростати, наприклад, щоб там журналіст висвітлив історію, і ще, наприклад, наступним етапом або в цьому ж матеріалі ще спитав у полісі мейкерів, у decision maker, у представників влади місцевої або центральної достукатися, запити подати, щоб сконектити теж. От є проблема, ви про неї знаєте, але от ми як журналісти знайшли теж рішення. А скажіть, що заважає, чому, які обмеження от в наших конкретних реаліях, чому? Тобто це виведе дискусію теж на певний новий рівень і теж це висвітлити, їхні відповіді. Тому Тут є куди зростати, точно журналістика рішення має на це потенціал, тому нею важливо займатись. Тому це перспективно і для аудиторії, і в принципі для нашої роботи, для нашої соціальної місії. Дякую. Я не погоджуся абсолютно. Я не бачу проблему в тому, щоб журналіст був і активістом також. Якщо просто я думаю, що журналістика – це не те, що було там 20-30 років тому, що це така шпальта «Комсомольська правда», яка віщає і все. А журналістика зараз – це трохи більше, це те, що гуртує навколо себе, це те, що намагається щось змінити навколо. І тому, щоб ось ці виконати місії також, потрібно бути і активістом теж. У мене тоді запитання уточнююче, а коли перекладається абсолютно відповідальність на журналіста? Ну, тобто ви ось написали, ви такий розумний, зробіть самі, бо, ну, не знаю, ми, у нас нема часу, не знаю, грошей, бажання, не знаю, до вас не приходять такі люди, що зробіть все за нас? До нас і не... Колись я працював у газеті, да, у вас точно проєкт, у нас є Краматорський, і телефонує мужик і каже, у мене тече труба. Кажу, ну окей, ось я номер телефону Жека. Мені нема коли цим займатися. Займіться ви. Ну, я його культурно, вежливо послав. Ну це у нас так поточна така робота, але, да, це там. Але про те, як про журналістику рішень, це про все ж таки, це глибокий аналіз, це пошук експертів, це якесь пропрацювання, як воно там спрацьовує, не спрацьовує. І коли журналіст настільки заглиблюється в цю тему, що він починає і сам це все реалізовувати. Для вас нормально це? Я думаю, що це нормально. Ну, наприклад, нещодавно ми написали матеріал, як роздрукувати ковід-сертифікат з сайту Дія. До нас реально писали читачі, і казали, як це зробити, ми не розуміємо. Ну, більшість пересічних громадян, вони не дуже добре орієнтуються в цих новітніх технологіях. Ми це зробили, роздрукували цей сертифікат і написали покроково інструкцію, як це зробити. Просто дуже детально, там клікнути в правому верхньому углу екрана, там знайти кнопочку, потім там знайти кнопочку, і це все у вас займе 10 хвилин. Тобто тут я виступив трошки як активіст, виходить. І на моєму прикладі люди це рішення запроваджують, і все. Я
у коментарі, так? Ну, я б подумала, що ви тут не як активіст, а як журналіст. Тобто, якщо б ви звернулися до дії, так сказали, і сказали, спросіть, будь ласка, процедуру, тому що вона якось не дуже працює, дія вам скаже, а як спростити, і ви з якимось айтишником, з іншими консультували, і зробили з вами якийсь інший мануал, тоді б це було ваш активізм. Тут лише, мені здається, ви показуєте, як це зробити. Ви не вирішуєте проблему того, що старим людям або людям, яким дуже добре орієнтуються, їм важко це зробити. Тобто, мені здається, це все ж таки не трошки про інше. Окей, так. Але наступний крок, можливо, наша редакція візьме і організує клуб для бабусів та дідусь і буде їх навчати, як користуватися цими штуками. Ага. Тобто, або ще один кейс. У нас Краматорськ – одне з найбрудніших міст в Україні. І у нас є активісти, які мають переносну станцію, яка заміряє повітря, якість повітря. І ми з цим активістом зібралися і вночі поїхали до заводів заміряти цей якість повітря, тому що вони викидають в основному все вночі, коли екоінспектори сплять і не мають доступу до заводів. Ось тут я також виступив як активіст. Тут ви як контролер, мабуть, все ж таки, як ви вирішили перевірити, чи це так, чи не так. Ми просто міряли ці якість повітря і опублікували разом з активістом. Ага, ну тут просто. Мені здається, що варто все ж таки розрізняти там розслідувальну журналістику, журналістику пояснювальну, журналістику рішень, яка пропонує саме, ну, найчастіше таку покрокову інструкцію, як це можна проблему цю розв'язати. От як не змішувати ці напрямки. І я тут додам теж, що ніхто ж не заважає, по суті, якщо вам настільки подобається певний кейс, ціннісну свою позицію втілювати у дії теж, але все ж таки, щоб розрізняти, що от журналістську роботу, тому я якраз наголошувала на тому, що це трохи різні речі, але теж втілювати хауту, які ви, наприклад, описували, я би сказала, що це от ідеально так. Це перевірка хауту. Щодо різниці між підходами, між напрямками, вони насправді зовсім різні, тому що пояснювальна журналістика відрізняється від журналістики рішень. От у журналістики рішень є тут 4 чітких компоненти, яка і робить її такою. Знову ж таки, це не історія успіху. Дуже багато, дуже і часто є великий соблазн, власне, зробити успішний успіх. Але тоді ми не можемо, така історія має право на існування, просто не варто її так називати тоді, що це конкретно журналістика рішень. У історії має бути якби проблема і рішення, як це працює, опис. Це перший компонент. Друге, обов'язково показати обмеження у цій історії. Третє, показати власне інсайти, деталі. І четверте, показати докази, що історія ця працює. Да? Тому це насправді важко відшукувати саме такі кейси. Це далеко не кожна. Ми, наприклад, зараз у себе от в редакції рубрика, от у нас якраз є тут командний десант наша журналістка Марія, наша постійна авторка Наталія з Дніпра, то ми впровадили зовсім нещодавно, наважились впровадити новий формат статей за чіткою структурою. У чому проблема, яке рішення, як це працює, як це не працює. Ми зараз думаємо, як перепридумати навіть новини, але хоча б і ми дуже раді, що це навіть і журналістам полегшує роботу з текстами, і читачам, тому що економить час, людина по структурі все бачить. І це дисциплінує привчати саме за такими локалами все ж таки розкривати тему. І це власне те, що робить журналістику рішеннею. Я так знаю, що є запитання, Вікторе, якраз дуже дотичне до цієї теми. Так, у нас є кілька вже запитань в чаті, і я буду промовляти їх, як вони написані. Ви говорите, не бачу нічого страшного в тому, щоб журналіст був активістом, культурно посилаючи чоловіка, який попросив зайнятися його трубою. Виходить, подвійні стандарти?
питання, де знайти той баланс між активістом та журналістом, якщо це взагалі варто робити? І є друге питання одразу, щоб далеко не йти, питання до спікерів. Чи часто у них виникали ситуації, коли інструкція не спрацьовувала? Що тоді? Ну, оскільки перше питання це в мій бік, то я скажу, що проблема з трубою стосувалася лише цього мужика. Я міг йому допомогти, як виступити як активіст і все таке інше, але це не вирішить проблему свого міста. Якщо це проблема, яка вирішить цього, проблему свого міста, то я думаю, що журналіст може там виступати трошки активістом. Я ще хотів додати проблему аудиторії в журналістських рішень. Іноді, коли ми пишемо, то аудиторія одразу пише, ні, це не спрацює. Ось матеріал, який ми виграли на хакатоні, називався він «Три дієвих способи, як змусити владу чухатись». Ми написали три реальні способи, які працюють з певними проблемами, але працюють, щоб змусити владу щось робити. Коли ми написали, о, ні, в коментарях там одразу, ні, це не працює. Звернутися до депутата, не працює. Громадський бюджет, ні, не працює, нічого не працює. Ми хочемо зробити наступний крок нашої редакції, взяти участь, хтось із нас, один візьме участь у громадському бюджеті і покаже, що реально це працює. Дякую. Ну, якщо казати, якщо щось не працює, мені здається, така ситуація буває, тому що взагалі часи змінюються, ситуація змінюється. Якщо ми робимо якийсь кейс, як це працює зараз, то це ймовірно, або є така ймовірність, що це не буде актуально в темі, можливо, коли вийде цей матеріал, тому що дуже часто матеріал проходить якесь узгодження з, там, з донором, якщо це грантовий проєкт, або з кимось іншим. Або, можливо, якщо цей матеріал люди подивляться за якийсь проміжок часу. Тому що у нас взагалі була така ситуація, коли наш один матеріал, який ми виробляли минулого року з цієї теми, він почав набирати дуже багато просмотрів цього літа, коли ситуація з коронавірусом знову пішла до піку. І були, звичайно, запитання, люди кажуть, ви знаєте, це не працює. А ми кажемо, ну це працювало 9 місяців тому, зараз, звичайно, якась ситуація змінилася. І я думаю, що в такій ситуації треба зробити там інший матеріал. Якщо це текстовий матеріал, то його можна апдейтнути, там написати, щоб це на це або це актуально на той проміжок часу, проміжок часу зараз це не є актуальним. А якщо це відеоматеріал, і ми бачимо, що його дуже він такий затребуваний, і це дуже питання, яке дуже турбує аудиторію, ми просто робимо щось схоже. А звичайно, можливо таке, тому що мені здається, одна з проблем журналістів це рішень, тому що це в тому, що треба дати повноту та об'єктивність. І часто ми можемо показати якийсь кейс, який в конкретній ситуації спрацював, а в іншій схожій ситуації, в іншому місті з іншим набором учасників він може не спрацювати. І тут вже більше про повноту, і тут мені здається, треба вже залучати якихось експертів з цієї царині, які скажуть, як це взагалі працює. Не лише якісь активісти або якась громадська організація, якій вдалося впровадити щось, вдалося змінити і робити. І ми нашим читачам кажемо, робіть так само, як вони. Можливо, те, що спрацювало, наприклад, в Херсоні, це не дуже спрацює, наприклад, в Житомирі. І тут мені здається більше про повноту і більше про залученість експертів до нашого матеріалу. Я хочу додати, тому що Накипіло бере участь у проєкті якраз це от міжредакційний оцей обмін матеріалами з конструктивної журналістики, якраз разом з Донецьким інститутом інформації, який реалізує цей проєкт. І, власне кажучи, там який принцип? Ми пропонуємо теми, невеличкий опис, тобто ну, такі синопсиси закидуємо. І, власне, ми розуміємо, і там головне запитання, чи візьмете, ну, чи проголосує інша редакція за цю тему, чи вона буде актуальна. І ну, там чітко ти розумієш, що це, от, наприклад, для Харкова актуально, і це справді цей досвід можна взяти, а це зовсім ні. Ну, тобто, умовно, там, велодоріжки, ну, не буде може сьогодні ходити, подивитися, скільки у нас велодоріжок в Харкові.
порахуйте їх. Да. От. А, наприклад, там, скажімо, одеські колеги робили, і там у них частково це вдалося. І це, в принципі, такий варіант, який ми можемо застосовувати. Так само, там, скажімо, от, ти, можливо, ви звернули увагу на ті сюжети, які тут перед початком форуму на екранах проходили, вони стосувалися, наприклад, бізнесу, який започаткували ветерани російсько-української війни, аби подолати посттравматичний синдром, і вони зробили кузню, яка наразі взагалі одна з найбільших в Європі. Це така там крафтова. От. І чи там, наприклад, дуже такий чутливий матеріал про те, як подолати, як пережити перинатальну чи післяпологову смерть дитини. Там, власне, кілька пропозицій. Розумію, що ця тема, вона можлива, вона буде актуальна. Я знаю, що багато редакцій це взяли. Тому, тут, власне кажучи, про те, про вибір тем теж, як на мене, про це треба задумуватися. Тому що, з одного боку, це можуть бути загалом гіперлокальні, з іншого боку, от як, чи можна їх оці от гіперлокальні, вінчі локальні взагалі там громади переносити? Я тут додам, що насправді дуже правильне питання, і у нас в команді от є таке правило, що обов'язково так внутрішньо автору матеріалу задавати собі питання, а що якщо ця інструкція не спрацює в інших умовах, щоб мати можливість в процесі створення задати ці питання експертам, героям і попередити цей ризик. Тому ми такий блок, як це не працює, ввели, і насправді теж навіть на етапу вибору тем таке теж трапляється, повністю погоджуюся з Оленою, що це треба бажано завчасно продумувати. Ми теж розкриваємо, можемо брати історії. Ну, це теж, наприклад, проблема. Дефіцит робочих місць в певних там містах, наприклад, Донбас. Це зараз от про ОВВ, про восточний варіант кажу. І ми от робимо матеріал, як запустили співчарство, але обов'язково розкриваємо не тільки успішність, але і взагалі інструкцію, де взяти стартовий капітал, а де як юридично оформилися, як платять податки. Тобто це все теж задаємо нашому герою питання, щоб потім хтось зміг повторити. Але бувають курйозні випадки. Наприклад, якби проклюнулася цікава тема. Такий супермолодий підприємець з Маріуполя, який почав свою фермерську справу, і ефективність розповідає, от ми знайшли інформацію, що ефективність його свиного господарства просто в 3 рази вища за там середню. Але ми почали стукатися, ми хочемо зробити цю історію, але розкажи як, що означає в 3 рази, щоб інші змогли повторити. І він не зміг повторити, він почав ігнорувати запитання журналістки, випускової редакторки, і ми просто відмовилися від цієї теми, тому що це інструкція, яка не спрацює, ми не зможемо її розкрити. Тому... А от, до речі, це про вибір теми, звичайно, але що про вибір експертів? От знов-таки, на наших от зустрічах, на наших тренінгах і вебінарах чую таке, звичайно, ви велике місто, вам простіше знайти експерта чи там експертку, а як от взагалі там ми зовсім невеличке містечко, у нас ніхто, не знаю, нас ігнорують, нам не відповідають, і взагалі експерти хочуть більше себе піарити. Як у вас, як ви взагалі, за яким принципом обирати? Я просто буду проговорювати і зараз проговорю, які запитання бувають. Да. Тут теж ми шукаємо скоріше відповіді на питання, які виникають в процесі створення матеріалу, і саме за таким принципом шукаємо експертів. Ну тут в рамках рубрики, наприклад, як національного видання, це легше. В рамках ВВ, коли, наприклад, ми брали таку і ведемо таку тему, як реінтеграція, і такі дуже причому стараємося практичні аспекти по документам, теж хауту робити різні, і справді це дуже складно знайти експертів, але
Але цей пул напрацьовується, просто зрештою, якщо ти, ну, чим більше журналіст тут працює з темою, тим більше він на те, що розпізнає певну або маніпуляцію, або, ну, ну, десь не, ну, і він збалансує цей матеріал, і теж і інші напрямки. Ну, де ви берете експертів? От давайте, от конкретні ваші питання. Так, пишемо, не знаю, от там, ну, оберіть якусь тему, да? От ми пишемо, і відповідно наші експерти – це? Ну, наприклад, медицина. Я хотіла, до речі, її назвати. Одна з найболючіших тем. Знаходимо лікарів доказової медицини, які готові давати коментарі, наприклад, там. Це просто така робота вдовгу, тому що записували, стараємося брати як, ну, однозначно ті, які підходять по критеріям якраз адекватності загальної. Там, наприклад, це Наталія Лелюху, відома гінекологиня, і коли ми беремо тему щодо такої, теж у чому проблема, ну, теж і просвіти, і, ну, вона якраз це тема зараз в роботі про небезпеку пелетів, і теж беремо, у чому проблема, яке рішення розкриваємо, і шукаємо теж і героїв, які стикнулися з цією проблемою, телефонуємо в клініки, чи попереджають вони про небезпеки, тобто, ну, копаємо. Коли це ВВ і це тема реінтеграції, наприклад, то тут це теж просто вже тривале, якби, напрацювання. Сінктенки різні телефонуємо і збираємо. Тобто, Олексій, як у вас? Як з вибором тем і експерт? Ну, у нас місто Краматорськ на само по собі активне. У нас багато активістів, багато, ну, не лише громадських активістів, а просто активних людей, які там щось роблять у себе там в будинку або у себе в районі. І, ну, досить відкрита там міська влада у нас. Тому знайти експертів з якогось питання у нас не проблема. Якщо, ну, ми обираємо собі тему, ми бачимо, що є така проблема, нам просто треба написати, як її вирішити, то ми шукаємо, хто в цій темі з наших знайомих. Із цих знайомих виходимо на інших, хто більш в темі. Якщо вже... То це все-таки місцеві більше, чи ви виходите? Ми Краматорськпост, ми про Краматорськ і для краматорців. У нас, ну, таке трошки снобів наш місцевий. Ага. Тому ми в першу чергу намагаємося Краматорських шукати експертів, щоб люди прочитали і я його знаю, це класний хірург, я йому довіряю, все. Це працює реально, але якщо, ну, іноді бувають у нас, бувають такі проблеми, якщо він тоді... трошки, знаєте, як начебто побув, ну, це просто про, якщо про лікарів, да, начебто нормально, потім щось раз і антиваксер. Я таких у Краматорську не знаю. Я вам заздрю. Якщо вже у нас реально проблема з тим, з експертами, то є, наприклад, сайт HelpsMe. І ми через нього шукаємо експертів, ми так кілька разів знаходили хороших експертів. Дякую, це я туди. Мені здається, зараз дуже важливо використовувати таку річ, як мережевість, як взагалі ваші партнери, і взагалі ваші знайомі, наші знайомі з інших регіонів України, з інших міст, так і інше. Тому що, можливо, якийсь дуже знаний експерт або людина, яка розбирається в якійсь темі, вона живе не в нашому місці, а в іншому місці. І вона може бути авторитетною для нас. Для нашої аудиторії, і взагалі вона більш так може дати якийсь такий альтернативний погляд. Це одне таке рішення, і, звичайно, мені здається, інше таке дуже важливе рішення. Це завжди, не вийде, але якщо є можливість, та якщо це релевантно та актуально, брати коментарі саме в посадовців, тобто саме в цих людей, які впливають на те, як проблема, як вирішиться не конкретний випадок, наприклад, з тим, як
отримати якусь довідку. А яка взагалі може вплинути на ту ситуацію, щоб ця проблема вона взагалі вирішилася на більш глобальному, на національному рівні? Тобто донести до цієї, до якогось експерта, з депутата або там члена якогось міністерства профільного, те, що дійсно є така проблема, і це актуальна, не лише для конкретної, людини, для конкретного міста, для конкретного селища, а це взагалі все українська проблема. І це можна не вирішувати кожен в своїй населеному пункті, або якщо це зробить держава, і ця проблема, вона взагалі піде. І саме тому мені дуже важливим здається брати коментарі у ваших народних депутатів, якщо є доступ до якихось там представників міністерств, або, мені здається, дуже часто вони зараз їздять по населених пунктах та регіонах, задавати їм такі питання, які, о яких, можливо, зараз вони не є актуальними в вашій роботі, або, можливо, десь за кілька тижнів або за кілька місяців ви будете робити якісь такий матеріал. І, звичайно, мені просто здається дуже важливо брати саме людську історію, тому що саме глядачі, саме читачі, їм дуже важливо асоціювати себе з цією проблемою і дійсно бачити, що це дійсно проблема, але не висосана з пальця така проблема, яка взагалі ні для кого не актуальна. Коли ти дивишся в такі людські історії, гімн історії, і коли так подається проблема та її вирішення, мені здається, це дуже актуальним і часто просто людина, яка з цим стикнулася і взагалі вдалося цю проблему вирішити для себе, вона може також бути вашим експертом. І я тут буквально один ще момент додам. Мені здається, якраз пошук експертів – це ідеальна точка для колаборації якраз з сектором НГО. Тому що зрозуміло, що активісти, тобто шукати експертів передусім в профільних організаціях, саме так, ми в одному зі своїх таких ключових напрямках, ключовому напрямку екорубрика, ми так там напрацьовували базу експертів. Тобто спочатку, коли лише починали працювати з цією темою, то якби починали партнерство. Зрозуміло, коли ти живеш цією темою, то ти знаєш якраз всіх, хто розкаже і про рішення, і про проблемні аспекти. І тому, звичайно, активісти дуже допомагають. Тим паче, коли журналіст приходить з мотивацією розказати і створити таку історію, що підходить конструктивно журналістика. У нас є запитання. Віктора, я передаю тобі слово. Дякую. У нас насправді є цілий пул запитань. У нас кілька практичних запитань, одне філософське. Практичні запитання – це чи треба інструкцію в тексті підлаштовувати під, умовно кажучи, найтупішого читача, чи якогось усередненого. Це до теми про власник на правий кут екрану. І чи у вас в редакціях рішення розробляє і досліджує журналіст, чи в першу чергу експерт, а потім вже журналіст якось це обробляє? І попрохали навести конкретні приклади проблем деяких рішень з вашої практики, а також в нас є філософське питання. Якщо журналіст, цитую його повністю, якщо журналістика рішень – це інформація з інструкцією для вирішення питання, чи є ризик, що такий спосіб подачі інформації згодом буде схожий на російські ЗМІ? Де подається інформація, та відразу формується думка, чому так сталося, хто винен та куди йти. І чи є межа, щоб не перетворитись на рупор влади зі ЗМІ з інструкціями? Ми тут будемо по черзі, мабуть. Так? Давайте про... Тут було дуже конкретно, мабуть, Олексію, до вас, про клікніть на правий, та, там, чи завжди ви підлаштовуєтеся, і чи завжди в конструктивній журналістиці варто йти за глядачем чи читачем? Я думаю, що медіа має знати свою аудиторію, перш за все, для кого вона пише. Навіть коли ви складаєте там бізнес-план свого медіа, ви пишете середній ваш читач, конкретно хто ця людина, скільки років, де вона працює, стать і все інше. І коли ви знаєте свою аудиторію, ви під неї підлаштовуєтесь. Конкретно про там кейс, що ми писали там прямо у кутку екрана, просто, наприклад, я свою маму вчу користуватися вайбером, комп'ютером і всім іншим, і я знаю, що багато літніх людей нас читають,
Тому, коли я писав, наприклад, цю статтю, я розумію, що літні люди – це для них інформація, бо люди, як ми, вони і так знають, як в дії все це зробити, роздрукувати сертифікат. А ось люди постаршого віку, вони заходять і їм все страшно, вони бояться клікати. Тому конкретно під кожен кейс потрібно знаходити рішення, як саме писати. Ну і ще раз скажу, що ми намагаємося простими словами казати про складне, і тому ми максимально все спрощуємо і пояснюємо нашій аудиторії. Дякую. Я також додам до Олексія, я з ним повністю погоджуюсь, і мені здається, що варто вивчати все ж таки свою аудиторію і знати, які потреби є в аудиторії, яка це аудиторія. Тобто, наприклад, якщо це молодіжна аудиторія, там це є можна щось більш таке, що потребує не таких, не таких якісь там точні, або якщо ми кажемо зараз саме про інструкції. Якщо це більш старша аудиторія, то звичайно, можливо, це. Просто мені треба, мені здається, і я завжди з журналістами кажу на цю тему, тобто завжди намагайтеся дивитися з точки зору своєї аудиторії. Якщо ваша аудиторія це, наприклад, чоловіки там 65 плюс років, то я, наприклад, там прошу свого батька прочитати ці матеріали і просто наскільки йому це зрозуміло, наскільки для нього це релевантно. Це з одного боку, з іншого боку, звичайно, це залежить від ситуації. Якщо зараз актуально таке питання, як дістати сертифікат з дії, то робимо таке дуже просте, ефективне рішення, тому що зараз, сьогодні і зараз воно актуальне. Так само, як там півтора роки тому було актуально, як зробити саму маску, то коли масок не було в продажу. Потім було якісь інші такі моменти актуальні, що треба вирішити тут і зараз. І саме цей матеріал, з одного боку, він буде корисним, з іншого боку, він буде віральним. Це буде те відео або та стаття, яку будуть ваші читачі пересилати один одному. Це те, чим вони будуть дивитися та передивлятися та перечитувати кілька разів і дійсно намагатися це зробити і втілювати це і розуміти, наскільки це працює. Тому що, мені здається, багато інструкцій було, як робити маски, або саме для вашого, це більш таке позитивне питання, я вам приклад, чи зробили ви для вашої аудиторії саме те, що потрібно їм зараз і те, що зрозуміло їм зараз. Це якщо ми кажемо, звичайно, про інструкції, що саме зробити. А може приклад, бо тут якраз було запитання, таке прохання наводити ще й кейси, можливо, от як ви якраз працювали на вашу аудиторію, там, допомогли їм чи застерегли, що це не працює? Ми, наприклад, писали про СББ, ОСББ. Як одне ОСББ перетворило свій занедбаний 9-поверховий будинок у конфетку. І там дійсно зробили дуже класну придумову територію з майданчиками, зробили ремонт ліфтів, зробили ремонт поверхів, ну всього-всього. Але, звичайно, вони виникали, стикалися з проблемами, там деякі люди не платять роками і продовжують не платити, але ми написали, як цю проблему вирішили і показали для інших власників ОСББ або для мешканців будинків, які ще не ОСББ, що реально можна створити ось це ОСББ і зробити свій будинок класно. Ще, наприклад, ми зараз пишемо статтю, я думаю, це буде дуже класна, сильна стаття про домашнє насильство. Це одна з тем, на якій ми постійно фокусуємося, і це буде через історію однієї дівчини, яка зазнавала насильство з боку свого батька. Потім, коли вона підросла, вона зазнавала насильство з боку свого коханого. І вона змогла вийти з цього. Вона знайшла вихід з цієї ситуації. Ми розказуємо про її кейс. І ми поспілкувалися з поліцією, з представниками влади. Що робити, якщо ти потерпаєш від домашнього насильства? І чому деякі речі можуть не працювати?
Ось. І я сподіваюся, що це буде дуже корисно для багатьох жінок і деяких чоловіків, які від цього потерпають, вони це прочитають і зможуть використовувати в своєму житті. Тут мені хочеться зробити таку ремарку, тобто, коли ми говоримо про конструктивну журналістику, то тут варто обрати не надто загальні теми. Да? Тобто, з одного боку, ви про, ну, про тему насильства, і ця тема дуже широка, але ви її подаєте, насправді, я хочу от якраз на цьому закцентувати увагу, на конкретному прикладі з конкретними рішеннями. Це дуже важливо, тому що оце там як досягти миру в всьому мірі, мір во всьому мірі, да, це не про конструктивну журналістику, це про, не знаю, про там публіцистику, мабуть. Я так розумію, коментар, так, Настя, будь ласка. Та ще коментар про те, як... І кейси. Так, і кейси, як це не працює. Наприклад, ми робили матеріал про, от є проблема паліїв трави, наприклад, да, і сухостою, нікуди вона не дівається. От що активісти в одному з однієї з громад на Західній Україні зробили проєкт, щоб моніторити і фіксувати спалахи за допомогою квадрокоптерів, за допомогою дронів. Але, наприклад, теж ми описуємо тут одразу обмеження, що і є ефективність, тому що вони там одразу там, за перший же період 11 таких випадків зафіксували. Але, наприклад, випадки зафіксовані на приватних подвір'ях вже не є легітимними для використання правоохоронних органів, тому що це якби політ над приватною територією вже. Тобто це обмеження, яке варто описувати. Щодо одразу мені хочеться відповісти на філософське питання, саме тому я якраз і почала з якби дефініції журналістики рішень, що це не є історія успіху. Просто мені теж таке в моєму досвіді теж таке закидали. Та ви як радянська журналістика, що ви там як надої збільшені, врожаї зросли і все інше. Але нас ну але це абсолютна маніпуляція і ну, це неправда, тому що ну якраз що таке радянська журналістика? Вона не казала про проблеми. А нашою метою є передусім показати проблему і вже і у другу чергу якраз знайти рішення і показати теж його недосконалість. Ну це нормально. І щодо теж прикладів кейсів, наприклад, сьогодні Міжнародний день людей з інвалідністю, і от ми випустили текст про корисну кондитерську, як людей з інвалідністю власне реабілітують працетерапією. Я знаю, що і в Харкові є таке теж підприємство. Ми про нього теж писали. Тобто, ну от це реальна проблема, якби не соціалізація, не дефіцит робочих місць, які проекти створюються, де вони знаходять взагалі ресурси і можливості. Або теж така цікава історія, що проблема, комплекс проблем пов'язаний з ромами. Ми написали історію про підприємство ромських жінок на Одещині, де вони власне не хочуть миритися з таким з стереотипним уявленням і своїм укладом життя, з роллю жінки у цьому укладі життя. І власне працюють. Зробили це текстильне підприємство, і ця стаття завірусилася, багато прочитань, і вони зв'язувалися з нами, дякували, що не тільки добрими словами їх підтримували, але й реальними замовленнями, що допомогло їм отримати купу нових якраз нових замовлень. Тому це все реально. І тому і не обов'язково якраз це класно розповідати теж от про проблеми вашої громади. І на прикладі теж і рішень з інших куточків України. Це теж нормально. Ну це якраз от згадали про цю кав'ярню, так, де працюють люди з інвалідністю. Ми теж ну, писали про це, але потім виникла така проблема, і ми хочемо її насправді обговорити і обговорити, що що це рішення було недосконале, тому що не всі люди з інвалідністю могли працювати в такому постійному ритмі. Так? А все це ж ми говоримо про бізнес, і коли начебто, тобто тут мені здається, важливо ці теми не просто випустив і забув, ці теми варто продовжувати, тобто дивитися, як вони розвиваються. Це от і стосовно, наприклад, цієї історії, коли
є залучення людей з інвалідністю, а потім це дещо не спрацьовує, і це, наприклад, кав'ярня зараз перевела їх тільки на, от я не хочу помилитися, ну на кілька днів на тиждень, чи може це, здається, це два тільки, да? Хоча вони не забіг. І це про те, що знов таки, ось воно започаткували два роки, ми поотримали, ну вони, я маю на увазі, вони це протестували і можуть сказати, оце працює, оце не працює. Тому в конструктивній журналістиці варто повертатися в тому числі до тих тем, які вже були досліджені. Накипіло, наприклад, ну це те, що ну, ми будемо займатися, а ще ось, наприклад, тема, яку, до речі, от якраз робили в цьому проєкті з вами, це якраз про те, що коли почалася пандемія, в Харкові робили там маски, щитки і так далі. Бо за рік, коли ми знов були змушені цю тему брати, тому що ну, зрозуміло, що вона була дуже актуальна і потребувала рішень, вже це не було актуально. Тобто ці всі щитки, там все вже, ну, тобто лікарі були вже цим забезпечені. І вже тут, ну, тобто, говорити, що це тоді спрацювало, а тепер не працює, теж варто. Тому що, наприклад, люди, які хочуть допомогти якось там грошима, своїм часом і так далі, а й там вже не потрібно. І от якраз Віктор Пічугін якраз писав матеріал про те, що з'явилася інакша проблема, як вона вирішується волонтерами, це про кисневі балони, як, ну, там, скажімо, як його замовити, як це взагалі працює і так далі. І я точно знаю, що тоді у нас вийшов такий матеріал з різними редакціями, тобто як в різних регіонах ця проблема розв'язується. І це було насправді дуже корисно. І я знаю, що боюся помилитися в місті, що це теж так запрацювало. Тобто об'єдналися, люди закупили ці балони і, власне, почали це робити. Вікторе, я бачу, що запитання ще є, так? Запитання. Я дуже дякую аудиторії, що активно. Може, комусь ще мікрофон, ви підніміть руку, я побачу. Так, в нас є дуже наболіле питання від наших колег з Полтави. Питання звучить так. У середньому матеріали про журналістику рішень набирають більше переглядів і охоплень аудиторії, споміж інших. Ми, наприклад, не пишемо кримінал, але коли у Полтаві тричі на день нападають на людей, то даємо сервісний текст. Але людям цікавіші кримінальні подробиці, аніж інструкції. Тож, чи читають матеріали журналістики рішення? І бо медіа, як нам зазначили знову ж таки в коментарях, живе читачами і переглядами. Ну, я одразу зроблю якраз ремарку, що от правильно прозвучало вже сьогодні, що передусім важить тема, про яку ви пишете. Тому що читачу насправді байдуже, в якому підході написано журналістика рішень, пояснювальне чи розслідувальне, аби тема була в його світі, відповідала на його конкретні потреби. Тому дуже залежить від вашого вміння якраз побачити, відчути цю тему і вже її висвітлити у тому підході, в якому ви хочете. І я скажу, що з нашого досвіду, що коли ми взяли курс і позиціонування на журналістику рішень, то зросла точно лояльність аудиторії. Зросла, ну, якби і кількісно, але кількісно ну, це в зовсім другу чергу, але якби якісний певний респонс в тому плані, що і впізнаваність, і коментарі, ну, а це теж важить, тому що особливо теж і в локальному вимірі. Тому але я розумію, власне, теж запит від колег. Ми, наприклад, от рубрика «Да, медіа рішень», але ми статті повністю намагаємося максимально на ці рейки, але новини, у нас новинна стрічка все рівно класична, тому що це трафікогенеруюча штука, і да, те, що люди там швидко такі фастфуд хочуть задовільнити за хвилину, почитати і піти, але це теж ок, тому що це значно розширює нашу аудиторію, щоб ми були медіа-мільйонником, а не, ну, ну,
таким дуже нішевим виданням. Хоча, знову ж таки, ми зараз просто це професійний виклик, як перепридумати новини, щоб вони, але не втратити в конвеєрності і в трафіку. Побачимо, чи ми придумаємо щось. Просто мені здається, треба розрізняти якість аудиторії та кількість аудиторії. І, ну, що потрібно вашому виданню? Якщо кількість аудиторії, то звичайно треба писати про ДТП, вбивство і все інше. Якщо якість, то треба про щось інше, можливо, журналістику рішення. У наші статті про журналістику рішення читають, тому що, ну, у нас про якість аудиторії, у нас немає новинної стрічки на сайті, у нас. Ну, ми орієнтуємося на великі тексти, більше не завжди виходить, але орієнтуємося на них. І тому у нас читають. Мені здається, що журналіст, медіа має ще трошки, мабуть, виховувати свою аудиторію. Якщо в медіа є мета, то і аудиторія підтягується під цю мету. Я хочу додати, що, наприклад, від саме нашого медіа, я можу сказати, що нам здається, мені здається, ми недооцінюємо нашу аудиторію. Тому що ми також думали, що наша аудиторія цікавий лише хайп, лише те, що пов'язано з військовими подіями, з окупацією Росії, що там відбувається, кого вбили і так далі. Але ми бачимо, що саме матеріали, які з точки зору конструктивної журналістики, вони також мають дуже велике охоплення. І, звичайно, перш за все, це матеріали, які такі корисні, які ти дивишся, і ти розумієш, як ти як глядач дивишся, і ти розумієш, навіщо це ти подивився, і це ти можеш і взяти для себе там розмістити в соціальній мережі, показати комусь іншому, поділитися з цим. Це такий більш живучий матеріал. І якщо ми кажемо про наш проєкт, по якому ми робили саме матеріали з журналістики рішень, у нас паралельно з цим є ще інший проєкт, там, де звичайно такі. Дуже такі проблемні матеріали, вони більш такі глибокі такі, більш такі саме з точки зору проблеми. Але ми бачимо, що саме ці матеріали в жанрі конструктивної журналістики, з точки зору журналістики рішень, вони мають більше переглядів, більше охоплення, більше аудиторії, як кількісно, так і якісно. Тому що, звичайно, ми, коли аналізуємо, ми дивимося не лише на кількість переглядів, не на кількість коментарів, а також на якісь якісні зміни, хто саме поширив ці матеріали. Якщо це беруть якісь там профільні громадські організації, які для себе поширюють, якщо це поширюють якісь інфлюенсери місцеві, це, звичайно, дуже важливо. І якщо це поширюють, звичайно, якісь там стейкхолдери, депутати, високопосадовці, це зовсім інша якість. Порівняно з тою, як з сотні тисяч переглядів простого матеріалу, коли когось там вбили або щось таке. У мене тут запитання, поки Віктор йде з мікрофоном в зал. Да, я бачу дві руки. А чому ж тоді щоб так не узагальнювати, що дуже часто популярнішими є матеріали, не знаю, розслідувальної журналістики, аніж конструктивною. От в чому тут? Тому що, коли ти кажеш журналістика рішень, зрозуміло, це ви розслідували щось, з'ясували, що воно працює, не працює, ну і це все, ну тобто дуже часто це плутають. І, власне, розслідування журналістиці чомусь більше довіряють, ніж конструктивній. Чи у вас такого нема? У нас нема. Найкоротша відповідь. Ну, я вважаю, що це не є це формати, які повинні існувати паралельно 100%. Знову ж таки, як згадав Джеремі, що журналістика класично watchdog сприймається, і вона йому мусить залишатися такою. Все рівно залишаються проблеми в суспільстві, які мусять викриватися. Але у другу чергу, от якраз з'являється вже там потреба у guide dogs, у собаках-поводирях. Просто все рівно, коли лишається журналістика рішень, її місце є, коли про проблему або хоча б знають, або ви теж її там сформулювали і знайшли рішення. Але часто ще, особливо в Україні, мені здається, і в регіонах дуже часто ще купа таких того, що треба вперше розкрити.
вказати. Тому тут і зрозуміло, що коли там з цією задачею справляється журналістика розслідувань, вона теж має свою специфіку. Дуже часто розслідування може закінчуватися нічим, а воно є ресурсоємким завжди. Ми це теж знаємо. Тоді можливо, редакція може суміщати ці формати, тому що знову ж таки на журналістиці розслідувань ти не побудуєш, побудуєш, але дуже складно побудувати системну роботу, тому що журналістика – це медіа – це конвеєр, і виходить, а в тебе злетіла тема по розслідуванню якась цього тижня, і ти мусиш теж тоді що робити. От, тому тут потрібно комбінувати, можливо, якраз різні формати і, власне, акумулювати різні аудиторії, теж випускати і розслідування, коли просто приділяти їм більше часу, і це якраз прекрасний інструмент для збільшення охоплення, але ви збільшили, тобто люди прийшли, познайомилися з брендом вашого видання, а потім і вони якраз, щоб у вас було можливість їх залишити з собою на якихось на інших матеріалах. Мені здається, тут варто пам'ятати те, що зараз журналісти вони конкурують не лише один з одним, не лише медіа з медіа, але з інтертейментом, з серіалами, з якимись шоу на телебаченні та таке інше. Якщо ми кажемо саме про розслідувальну журналістику, то це більше про те, що людина, аудиторія, він читач, глядач дивиться і бачить, що всі погані, там щось погане зробили, ось ми всі люди там за наш рахунок роблять та інше. Якщо ми кажемо саме про конструктивну журналістику, про журналістику рішень, то це її дивляться, всі матеріали дивляться глядач, який вже більш такий думає, що робити, що він може зробити в цій ситуації, як він може вплинути на якусь конкретну проблему. Тобто дивляться не лише, що і як погано, а саме, що можна зробити з цим, що можу зробити я на локальному рівні, на рівні особистому, що може зробити мій ОСББ, моя громада, мій район, моє місто, саме на якомусь більш широкому. Більш широкому контексті. Мені просто здається, що це, мабуть, це одна і та ж, не та сама аудиторія, але просто це в інші часи, в інші моменти життя. Тому що я, наприклад, дивлюсь розслідування так само, як я дивлюсь якісь там фільми, серіали, коли я прийду з роботи, я така втомлена, я не хочу нічого думати, я просто хочу подивитися, як там. А конструктивну матеріали з точки зору журналістики рішень я дивлюсь, коли я думаю, що я як людина маю зробити та можу зробити для вирішення чогось. Одне речення. Я вважаю, що кожен матеріал розслідування, журналістика рішень будь-що можна запакувати цікаво. І це буде не менш цікаво, ніж Netflix. Я погоджуюся, давайте, я бачу вже 3 роки Кирилу, потім я бачила десь 8, друга рука, да, і потім Володя, будь ласка. Дякую дуже. Конструктивна журналістика, вона народилася в Скандинавії. І скептики в Україні дуже часто говорять про те, що, дуже просто бути в Скандинавії конструктивним журналістом, бо їх проблеми – то взагалі не проблеми. А в нас тут війна, корупція, пандемія і взагалі все дуже погано. І конструктивна журналістика в Україні – це рожеві окуляри і таке інше. І, намагання піти від реальності, яка насправді сіра і не така приваблива. Питання до вас, як до людей, які працюють безпосередньо в рамках конструктивної журналістики в ваших редакціях. Щоб ви відповіли, власне, подібним скептикам? Дякую. Мені здається, зараз такого вже менше, але кілька там років тому дуже часто, коли ми бачили матеріали українських видань в жанрі журналістики рішень, вони часто пропонували саме вирішення з інших країн. Наприклад, як це роблять в інших країнах, а як це в Норвегії, наприклад, або як це в Великій Британії, або як це в Сполучених Штатах. І саме зараз, мені здається, у нас вже
Це, звичайно, було пов'язано з тим, що не було достатньо досвіду та знань, як правильно це зробити. Але зараз журналістика рішень, вона і журналісти пропонують саме приклади вирішень саме на локальному рівні. Тобто ти можеш подивитися, як це зробило хтось поряд з тобою, як це зробили в іншому місті, і можливо ти, як я, як глядач або читач, знаходиш якийсь інформаційний вибач, це лише мого такого інформаційного козиря, наприклад, міста Маріуполя. Але я, коли дивлюся, читаю матеріал, як це відбувається на Закарпатті, я розумію, що дійсно це працює саме в Україні, це працює з нашими народними депутатами, це працює з нашою владою, це працює в тих умовах, які є у нас і зараз. І, звичайно, якщо нам мені показують, як це працює в Сполучених Штатах, я думаю, ну, у нас так не спрацює. А якщо ми бачимо приклади, як це працює тут і у нас, мені здається, це дуже важливо саме для розуміння того, що ми, я як людина, можу змінити ситуацію навколо себе. Я б ще сказала, що якраз тому це зараз якраз золотий час для журналістики рішень, тому що тривалий час це було правдою, що панували такі настрої, зокрема через такий підхід у зміст, власне, проблемно орієнтований. Але тому і є ця ніша, тому і є потенціал недорозкриття ще багатьох класних громадських ініціатив, класних проєктів, які творять зміни. Просто тому, що вони раніше не були у фокусі. А зараз, ну, якраз дуже часто прямо і самі ці втілювачі змін дивуються, що там, ми звертаємося до них і хочемо розкрити їхній кейс. І це класно, ну, ми бачимо, що на це є запит, якби, і тому якраз медіа тут ідеальний час для того, щоб стати посередником, майданчиком інформації, майданчиком даних про такі інструменти і більш широкої аудиторії. Да? Якраз, ну, зрозуміло, там ми не можемо власноруч змінити все, але зробити так, щоб про це дізналося якомога більша кількість людей. Тому і ми бачимо, що на це є запит якраз і аудиторії, вже точно є, принаймні з нашого досвіду. І про це готові розповідати. Я хочу тут додати, тому що от я тут просто за це слово про посередника зачепилася, тому що журналіст що робив там? Інформував, ну інформує, так? Потім ще там розслідував чи там контролював, а зараз він є посередником у розв'язанні проблем. І мені здається, що це може бути просто таким рятівним колом для журналістики, тому що наразі не можемо взагалі уникати цієї проблеми, тому що там недовіри до журналістів, і це там з різних причин. І якраз конструктивна журналістика чи журналістика рішень, вона про те, що тобто це дуже бути близьким до читача і разом з ним розв'язувати, допомагати йому розв'язувати теж дуже конкретні проблеми. Олексію, так у вас є коментар? Так, я десь колись читав, що Норвегія перше місце у світі за рівнем самогубств. Тому мені здається, що в Скандинавії свої проблеми, на свої проблеми, просто не дуже доречно їх порівнювати. Реальність не сіра, вона не рожева, вона різнокольорова абсолютно. І журналістика рішення, вона, мабуть, допомагає ці кольори побачити. Журналістика рішення каже, це не про те, що все добре, все класно, вона про те, що все погано. Але ви можете спробувати це змінити. І ось вам інструкція, як це зробити. Мені здається, ми знайшли заголовок для нашого матеріалу, який буде тут цитатник. Вікторе, там я, да, можна? Добрий день, дякую вам за відповідь. Я чому запитую про трафік, бо... Назвіться, будь ласка. Анастасія Добряк, Зініс. Бо для нас у наших реаліях трафік це важливо, бо тоді, коли медіа знає, коли люди, жителі, ваша цільова аудиторія знає про ваше медіа, коли щось стається, вони першими йдуть до вас. І коли у нас в місті щось стається, ми десь рік тому взялися за журналістику рішень, почали з цим активно працювати, але зрозуміло, що насправді не всі до цього готові. І треба розуміти, що якісь там корисні тексти
інструкції, вони можуть набрати менше, аніж успішний успіх або що. Ви дуже цікаво сказали про те, що потрібно виховувати аудиторію. У нас з цим все окей, бо в нас там 80% стали аудиторії, це люди, які щодня відвідують ресурс. Ми, правда, цим розбалувані, але хочеться більше, бо ми хочемо розвиватися, в нас там дуже багато різних проєктів. І ми якраз межуємо за цим активізмом, журналізмом, активістом і журналістикою. Для нас це дуже важливий досвід. От, власне, на завтра буде тренінг з Анастасією. Вона розкаже нашим журналістам про те, як робити це краще. Але до того, що не можна бавитися тільки з якісною аудиторією, бо є люди, які читають вас, там, не знаю, з якихось новинних агрегаторів, і треба зважати на те, що вони частіше люблять читати кримінал. І тому, коли пишемо журналістику рішень, я вважаю, що важливо дивитися реально на цифри, бо якщо ви пишете, ну, на вашу думку, актуальні матеріали, але їх не читають, то це шлях в нікуди. І тому, я думаю, що важливо опановувати якісь нові формати, працювати на різних платформах з людьми, змушувати владу очухатися, бо у нас там теж є проблеми в місті. І я вам дуже дякую за те, що ви кажете, і це така була просто такий коментар. А скажіть, будь ласка, в яких форматах ви випускаєте журналістику рішень? Тобто це тексти, відео, бо мені здається, що тут ми почали говорити про формати і хочемо, я сподіваюся, продовжити. От, тому поділіться вашим досвідом. У нас, ми беремо для себе там кілька форматів. Ми онлайн-видання, більше працюємо з текстом. І там з початком пандемії посилилося. Ми використовуємо дуже багато графік, робимо інструкції по крокові, прямо показуємо. Ми беремо експертів, там це там лікарі-інфекціоністи про вакцинацію, ну це те, що зараз актуального. Про ОСББ теж багато писали ці історії і прикладні, типу, як брати грант, як змушувати владу щось робити для вас. Ми робили відео, коли почалася пандемія, ну, коли побачили, що цей формат теж може працювати. Ми там робили про якісь зізи, ну, елементарні якісь речі, але тоді вони потребували відповідей. Ну, типу, де їх брати, що з цим робити. Тому ми найчастіше використовуємо текст. До речі, ми оновили платформу повністю нещодавно. Це нам дозволяє використовувати ще, ну, робити якісь опитування. Щоправда, їх було кілька, але ми будемо розвивати. Ми працюємо в соцмережах. Використовуємо інфографіки, робимо невеличкі відео для того, щоб залучати більше, і ще запитуємо людей. І головне, ми для себе там вирішили, що є успіх, коли ви з людьми говорите. Ви казали про активістів, про все. Ми для себе обрали стратегію формування особистих брендів серед журналістів, і це нам дозволяє в медіа бути об'єктивними, у себе на Фейсбуці там писати про якісь такі речі. Я собі дозволяю. Я думаю, що це є та золота середина, коли ви в себе на сторінці нібито й про цінності вашого медіа, бо вас з ним асоціюють, але і про свою позицію. І це, ну, для регіональних видань дуже ціннісно. Тому ми ще й спілкуємося з аудиторією прямо в Фейсбуці, в Інстаграмі, відписуємо їм, коли нам дзвонять спитати, там собака бігає по вулиці, як нам її притулити, то ми шукаємо. Ми не пишемо про це матеріал, але ми там сконтактовуємо. Це теж класно, що ви це робите. Я дякую. Я от просто щодо форматів хотіла поділитися ще досвідом Накипіло, тому що у нас є з одного боку цей розділ картки, в якому ми розказуємо, як можна розв'язати проблему, але ж тут знов таки, щоб не піти в пояснювальну цілком журналістику, тут важливо все ж таки розрізняти, що там має бути як конкретна історія, конкретно вона має бути розв'язана. І це, наприклад, кепшн-відео. Бо я подивилася, що це кепшн-відео, яке потім завірусився, яке потім просто, ну, діляться, тому що тому що завжди це емоційно насправді. Да? Тобто ми можемо розказувати не як там, дивіться, як правильно робити оце, щоб не було такого, знаєте, там просто був коментар про там щось про російські ЗМІ, ну я думаю, що це так трошки провокативно, я б тут не порівнювала, звичайно, але тим не менш. І щодо цього брендування, особистого брендування, це теж, мені здається, дуже круто, коли ви можете залучати, чи там навіть на власному досвіді, те, що Олексію, ви говорили про там, скажімо, що щось хтось там хотів, щоб йому відремонтували. У нас був
Ну, це ще до того, як ми війшли, мабуть, взагалі почали використовувати журналістику рішень як термін. А колись от не бачу, але Євгена Стрільцова, колись у нього в будинку протікав дах, і, власне, це не розв'язувалось, от реально. Тобто, ну, я не знаю, це доволі поширена комунальна проблема, але, ну, тобто, ну, як про це написати, так, щоб... І, власне, ми просто зробили таку, тобто, разом з ним, пішли, подивилися, як відремонтували, подивилися, які там, не знаю, які документи він подавав, як ми сходили там, ну, не знаю, як це тепер називається, типу ЖЕК, окей, і так далі, і так далі. Коли це, і потім за цим якоюсь такою інструкцією, я знаю, що, ну, цією інструкцією ходили. І більше того, ми бачили отой матеріал, ми знаємо, що там тепер теж маєте відремонтувати, тому що ми зробили ось такі-то кроки. І коли це, ну, тобто, через взагалі історію людини, яку ти точно знаєш, і це ще подано, ну, типу, знаєте, там так красиво, ти піднімаєшся як черта. Горище, дякую. От, значить, на горище, а там просто зорі, тобто все темно і зорі через дах. Тому я до того, що тут про конструктив можна говорити так, що прям цікаво буде читачеві. І все ж таки коментарі, мабуть, від спікерів щодо переглядів. Я тут додам, в принципі, що змістом взагалі захоплююся, тому що це медіа, яке збирає спільно кошти на втілення місцевих ініціатив. І це якраз дуже цікавий прецедент, коли якраз медіа стає посередником, тобто читачі можуть задонатити на створення там майданчику для безпритульних тварин, відомої у Полтаві та місцевої ініціативи. І це класно, тому якби сам Бог велів розвивати напрям журналістики рішень. Звичайно, що і якраз, ну, я думаю, і протягом цього форуму, і загалом треба просто брати фокус на тут дуже важить упаковка, дуже важить ці формати. Тобто для того, щоб збалансувати без зверхності, без снобізму або полотен тексту, академічності, а тобто баланс між практичністю і користю і цікавістю тексту. Тобто, бо знову ж таки читач тільки за цікавістю і приходить. Але у вас якраз і є новинна стрічка, є просто можливо, якраз і будемо говорити про те, як ці матеріали в форматі журналістики рішень, як їх покращувати, і на воркшопі тут якраз буде ця тема, і акцентувати, і привчати до них аудиторію, щоб люди знали, що у вас з певною регулярністю з'являються такі тексти, що ви піклуєтесь про це. Я хочу додати, що взагалі такі матеріали в форматі конструктивної журналістики, корисної журналістики, журналістики рішень, вони є класним способом собі розширити аудиторію. Тому що зараз дуже велика конкуренція в регіональних ЗМІ, і, наприклад, якщо ми кажемо про якусь новину, вона, звичайно, якщо щось таке дуже гучне сталося, це набере багато переглядів, але це набере багато переглядів на місці інших медіа вашого регіону. А саме дойти до того читача та того глядача, який про вас раніше не знав, ви можете про якісь інші більш такі якісні матеріали. Ви, як розказує Олена, тобто ці матеріали бачили сусіди і бачили з такого, ну, людини, яка живе поруч з ними. Можливо, десь хтось з них взагалі раніше не чув про таке медіа, а може зараз про нього дізнатися. Дуже часто буває так, що люди, які виїхали з вашого регіону, живуть в іншому населеному пункті, вони це теж я бачила, десь в соцмережах побачать якийсь там дуже класний віральний матеріал Caption Week або саме в форматі журналістики рішень, і вони взагалі дізнаються про ваше медіа і підпишуться на нього, стануть
подальшому стані вони будуть вашим постійним глядачем та читачем. Тому що ми, як коли ми аналізуємо дані трафік, який йде до нас і на сайт, і на наш YouTube канал в соціальні мережі, ми звичайно дивимося не лише на кількість переглядів, але на те, скільки людей підписалися після того, як продивилися цей матеріал, скільки його зашерили, скільки людей прокоментували та вступили в активну дискусію. І це, звичайно, дуже важливо, тому що, ну, як я вже казала, повторюся, новинні матеріали розмістять дуже багато подібних, кілька подібних до вас змі. А такі унікальні матеріали можете створити лише ви, лише ми, і це і ми станемо. Про нас дізнається інша аудиторія, яка може у нас залишитися на каналі. Я ще скажу просто, мабуть, ще залежить від можливості редакції, мабуть, зміст велика редакція. У нас три людини працює, головний редактор і два журналісти. Тому нам треба вибирати, або ми стрічку наповнюємо, або робимо великі тексти. У нас в Краматорську є вже видання, яке наповнює стрічку. Тому ми можемо стати ще одним, яке буде теж сам писати, що і в інших виданнях. Тому ми вирішили, давайте будемо робити великі, якісні, розумні тексти, які все пояснюють, в тому числі конструктивну журналістику. І люди ходять до нас саме за цими текстами. Якщо потрібна розчленка, там щось таке, то вони йдуть на інше видання, і вони знають, що нас цього не буде. А от якщо говорити про час на один матеріал чи там на одне відео, от скільки у вас іде часу на виготовлення конструктивного чого там тексту? Ну, все залежить від теми. Наприклад, як змусити владу чухатись, ну, там десь тиждень чи півтори пішло, але є речі, які можна зробити швидше, 2-3 дні. Ну, окрім того, що журналістика рішень, є ще інші там аналітичні статті чи просто оглядові статті. Ні, тут я просто про що. Накипіло, так, коли ми підходимо, то це треба зібрати експертів, треба проаналізувати, подивитися, що працює, що не працює. І у нас, ну, чесно, не скажу, що так от раз, і у нас там, не знаю, мабуть, може раз на тиждень ось так в оптимістичному, тому що щось, ну, завжди ми там перевіряємо, звичайно. Тому я про те, що ми от говорили з медіа іншими, говорили про те, що ну, це круто, якщо є фінансування, якщо є велика редакція, і тоді у нас є ресурс, щоб цим займатися. І тут у мене, до речі, до Анастасії, а як же у вас взагалі медіа конструктивної журналістики, скільки ж часу у вас йде на... Я би сказала, що абсолютно так само, як і на інші матеріали по пояснювальній, наприклад, пояснювальної журналістики або навіть викривальної. Ну, все залежить від того, від швидкості відповідей героїв, експертів. Ну, ми теж, по суті, дуже допомогло, що ми виробили цей фірмовий свій стиль у форматі журналістики рішень, тому що допомогло це і журналістам, знову ж таки, читачів привчає, і це нам допомагає конвеєрність цю розвинути, щоб все ж таки на матеріал не йшло багато часу. Плюс найбільш ресурсу, часомісткий етап створення матеріалу у Solution Journalism – це пошук теми, пошук герою просто. Тому ми тут дуже радимо зі свого досвіду, що мати в великий загашник, великий такий накопичувач, банк ідей, банк тем. Коли ви постійно шукаєте, наприклад, є Solutions Journal Tracker, величезна навіть там база, ну, вона англійською, правда, але база історій зі всього світу. Це, по-перше, яка збирає всі історії. По-друге, ми, ну, об'єктивно ми шукаємо якраз і в соціальних мережах такі історії, зі знайомих, теж з профільних організації. Тобто ми такі історії собі, знаєте, як збираємо, щоб потім з якоїсь нагоди, наприклад, да, там сьогодні День людей з інвалідністю, щоб ми якраз актуалізували і швидко зробили такий матеріал. Тому, ну, це розвивати свою загальну ерудованість і базу таких тем рішень створювати. І ми навіть більше того створили
таку групу, рубрика «Клаб», знаходимо рішення разом. Це просто група у Фейсбуці для всіх і наших і читачів, і там партнерів, організацій громадських, з якими ми часто комунікуємо, і колег-журналістів. Для того, щоб коли, ну, бо це реально найбільша у нашій роботі, щоб ми могли обмінюватися ідеями, темами. Це в нас причому виникло, теж закликаю всіх доєднуватися, щоб ми змогли, ми туди свої ідеї і матеріали кидаємо, щоб ви теж змогли кидати і для своїх аудиторій це потім створювати. Тому що дуже часто читачі можуть теж вам запропонувати тему, наприклад, класної, креативної, просто у нас це так було, ми упакували це не в статтю, а просто в пост в соціальних мережах про інсталяцію про переселенців, ну це було інсталяція про переселенців, про мігрантів у Європі, про неї якби кинув один з читачів. А ми зробили про це пост, і потім це навіть теж обернулося один із проєктів для внутрішніх вже переселенців в Україні. Тобто, ну, обмінюватися це дуже важливо, і тим паче це завжди приємно буде місцевим активістам, ініціативам, які працюють у ваших громадах, тому що це теж майданчик, де вони можуть ділитися проєктами, рішеннями, які вони пропонують. Ну, це якраз про те, що про взаємодію з аудиторією, взаємодію взагалі з вашими читачами. Це важливо, бо просто запитання. Да? Питання? Так, у нас є два питання і ще один коментар з чату про те, що взагалі тяжіння читачів в маленьких містах до криміналу і всіх таких тем, це світова тенденція, не тільки українська, тому маємо те, що маємо. Але у нас є питання від Володимира. Володимире, вам слово. Дякую. Володимир Бокін, журналіст-розслідувач громадської організації «Стоп корупція». Дуже багато почув особисто для себе з цієї дискусії стосовно конструктивної журналістики, журналістики і рішень. З цього питання. Скажіть, будь ласка, як ви бачите впровадження конструктивної журналістики і журналістські рішень в антикорупційному секторі? От ви кажете, що от є проблема, а до вас звертаються до видання, ви пишете, описуєте проблему, пишете інструкцію. А де ж в цьому влада, яка або якийсь орган, яка проблема існує, ну, можливо, там роками, але вона, третя сторона, виходить від відповідальності. От щодо сертифікату, да? Люди звертаються, вони ж не знають, куди звертатися, звертаються до тому, кому довіряють, тобто ваше видання. Тоді значно було б звернутися до Міністерства охорони здоров'я, розробити такий ролик, бо це є великий попит людей. Не перебирає видання функції влади на себе, як активісти, коли становляться суддями, там, прокурорами над держслужбовцями. Дякую. Ну, а насправді дуже багато роликів про те, як роздрукувати ковід-сертифікат, в Ютубі їх багато, але, як ви сказали, що звертаються до тих, хто, кому довіряють. Мабуть, ну, місцевим медіа, місцевим журналістам, які знають, їм більше довіряють, ніж якомусь міністерству, і тим паче не всі вміють шукати просто в Гуглі. І ще хотів сказати, влада щось не робить. Да? Ми зараз робимо такий матеріал про теж конструктивна журналістика, що робити з шинами. У нас в Краматорську багато шин, там всякі лебеді і все інше. Їх треба прибирати, це проблема екології, але влада не знає, що робити. Це питання піднімалося у нас на апаратній нараді, і мер каже, ну давайте люди самі вирішать, що робити. Ну що це за питання, що це за відповідь? Потрібно написати нашим можновладцям, що потрібно зробити, щоб прибрати шину. Тому ми шукаємо кейси в Україні, де цю проблему вирішили. Якщо у цьому залі є міста, де шин вже немає, будь ласка, підійдіть потім, розкажіть, ми контакти би у вас взяли і написали про це. Я хочу додати те, що ми як журналісти, саме в нашому медіа, коли ми взагалі починали створювати матеріали про реформи, ми побачили
коли ми висвітлюємо, як реалізуються реформи на місцях, в невеликих містах та селищах, ми дуже часто бачили, що ті рішення, які приймаються владою центральною, вони не завжди є релевантними саме для маленьких населених пунктів. Тобто це може десь там не працювати, це може бути якісь аспекти, які не дозволяють впровадити цю реформу. І мені здається, саме наша задача як журналістів, в тому числі, це бути таким комунікатором, в тому числі між владою та громадою. І саме тому ми, коли ми створюємо матеріали, ми намагаємося брати коментарі не лише у громадського сектору, не лише у тих, хто зумів це зробити, але, звичайно, у представників влади, у тих людей, які можуть впливати на щось, і донести до них і сказати, ну, дійсно, так не працює. Ви класно це придумали, але це, звичайно, не працює. Що ми будемо з цим робити? Звичайно, є такі люди, як і представники влади, які не знають, що з цим робити, але для них, крім, звичайно, там всяких там передвиборчих каденцій, це, звичайно, для них буде стимулом щось зробити та щось вирішити. І зробити так, щоб ця проблема, вона вирішувалася не лише в конкретному кейсі, але щоб вона вирішилась десь на більш національному рівні, щоб вона взагалі щось полегшилась, щось змінилося. І мені здається, це також задача журналістів казати, що доносити до влади, що є щось таке, що не працює. І з одного боку, і з іншого боку, доносити дійсно від ground zero, як то кажуть, дійсні потреби, те, що дійсно потрібно нашій аудиторії. Не те, як вони думають, що вони щось прийняли, вони щось вирішать і все зміниться в Україні. Так не працює, тому що не працює. І мені здається, це дуже важлива задача журналістів. Я би тут ще додала, що от навіть в контексті такої викривальної журналістики, от якою ви займаєтесь, що можна зробити, от ви викрили проблему, або і в тому ж матеріалі, або навіть окремо створити, наприклад, люди наші не знають, як, щоб добуватися відповіді, реакції влади, якраз не тільки там з вашим інструментарієм, а просто створити матеріал, як писати запити чи звернення до місцевих органів влади, для того, щоб люди хоча б у нас люди не знають, як цього робити, навіть часто журналісти не знають. Тобто, хоча б такі how-to зробити, тобто, бо є проблема, що влада не відповідає, не реагує на такий-то випадок. Що можна зробити, тобто написати запит на те, щоб там відремонтували дорогу у вас там на вулиці, бо це компетенція місцевої влади, хоча гроші виділені на ремонт. Ну, це якраз Олексій, щоб влада чухалася, це як Або, наприклад, ви зробили там викривальний такий розслідувальницький матеріал про вирубку лісу у Святогірську, і зробити потім повернутися до цієї теми під новим інфоприводом у підході журналістики рішень, коли, наприклад, громада в Донецькій області змогла врятувати ліс. Як їм це вдалося, а чому наша влада не реагує? Якраз це теж до питання Олени, щоб повертатися. Я повністю погоджуюся, що це дуже добре в медіароботі повертатися до теми, бо це якраз свідчить, бо тоді можна дотиснути хоча б до якоїсь реакції. І повертатися, вимагати відповіді, можливо, навіть, хоча це знову ж таки, це там не зовсім вже журналістська робота, але організувати круглий стіл для представників влади, активістів, і знову ж його висвітлити, тобто виступити модераторами, посередниками. Можливо, тоді це якраз буде і більше впливу одразу. Дякую. У нас є два запитання, мені підказує Віктор. Це, мабуть, будуть останні запитання цієї дискусії. Доброго дня. Олена Дуб, журналістка, тренерка для медіа і громадської організації «Соцмереж». Вітаю, з ким вже знайомо на сцені. У мене таке, скажімо так, думка, репліка, можливо, навіть запитання. Тут йшла мова про цікавий момент, що не завжди є кошти на те, щоб займатися журналістикою рішень, конструктивною журналістикою. І мені здається, я бачу, що особливо в регіонах це якраз та територія, на яку дуже люблять заходити бренди, компанії, корпорації. Можливо, це якраз до тебе, Настя, більше буде
моя репліка, з своїми рішеннями. І тут в мене думка, наприклад, що така, що рішення буває, не всі рішення однаково корисні, не всі рішення є такими, якими, ну, тобто не те, що вони не спрацювали, так, там, а коли заходить бренд, корпорація, ну, наприклад, приклад з тими з цигаретами, так, коли в Україні заборонили, ну, наступ на, для мене це добрий знак, так, наступ на куріння в громадських місцях, і на сигарети в приміщеннях, то відповідно тютюнові корпорації, вони зайшли на цю територію з, наголошую, так показую, в лапках рішенням, в них називають там нагрівальні апарати, тобто айкоси, одноразки і так далі. І дуже, власне, тут якраз є територія, де небезпечно, щоб вони заходили, і потрібно робити, сумбурно скажу, факт-чек рішень. Тому що не кожне рішення можна одразу зрозуміти, та, що воно дійсно корисне для суспільства. Та, коли в всьому світі взагалі це гнобляться корпорації, як їх називають, там, Акашка, фарма і табачка, та, так, в кулуарах. Що можна тут, не знаю, що ви можете сказати в цьому напрямку, що можна тут порадити в регіонах, не знаю, можливо, яким чином можна зрозуміти, що те чи інше рішення насправді є лобінг. Сорі за таке грузяще питання в кінці дискусії, але мені здається, воно в Україні дуже-дуже актуальне. Дякую за класне запитання. Ну, воно насправді і в принципі про монетизацію і про фінансову стійкість медіа, зокрема. Тому що, да, тому що це теж про як монетизовувати журналістику рішень, чи можливо її монетизовувати. І я можу сказати, що от в рамках рубрики ми це робимо. Тобто ми, і це навіть пішло, тобто ми один з, ми власне створюємо нативні матеріали і на нашому майданчику. Ми їх маркуємо, тобто як спецпроект, партнерський матеріал, піар. Тобто ми позначаємо, що це є реклама. Але я можу сказати, що брендам, бізнесу дуже часто якраз цікавить, і це добре, що їх цікавить якраз такий конструктивний підхід. І навіть, ну, тобто у нас навіть збільшилася там зацікавленість в нашій роботі і введенням з нової структури, тому що теж все дуже чітко по поличках розкладено. І блок, як це не працює, теж не лякає, тому що це, ну, а навіщо, якщо все рівно, коли ми запостимо, то прийдуть в коментарі і напишуть про їхні слабкі сторони, так ми краще їх відверто одразу описати, що ось такі є слабкі сторони у продукта, і ось такі є обмеження, ось що треба знати, ось як нівелювати це, куди звертатися. То це, ну, ми так працюємо, тобто ми маркуємо матеріали, співпрацюємо з брендами. Щодо таких трікі тем, коли, то тут, звичайно, позиція, ну, має бути редакційна політика. Тобто, звичайно, що у багатьох медіа, і це абсолютно нормально, ну, я раджу, наскільки можна радити, що там робити для таких тем. Ну, ми, наприклад, у нас редакційна політика особиста така, що ми не з табачкою, ми не співпрацюємо, ми співпрацюємо з антинавпаки табачкою, от якраз у нас був спецпроект. Тобто, до речі, журналістику рішень можна монетизовувати і у співпраці з громадськими організаціями, коли вони недостатньо розуміють, що на комунікацію треба витрачати гроші, ну, то вони, ми, наприклад, з доступною.ua ми реалізовували для них спецпроект теж по рішення по безбар'єрності. Так само з ГО «Життя». Вони лобіювали якраз законопроект про обмеження, ужесточення законодавства щодо куріння, і ми якраз робили цю серію матеріалів про те, як на підлітків це психологія взагалі цієї дії, які правила діють у Європі, які рішення там були прийняті, робили теж інфографіки і все інше. Тобто, ну, це наша редакційна політика, і так само з азартними іграми у нас, наприклад, є націнка. Тобто тут складно казати про, ну, давати якісь універсальні рішення, просто, але в будь-якому випадку, тому що усі ми тут якраз видання, яким потрібно виживати, і
ну, це теж про монетизацію теж важливо говорити. Ну, якраз у нас друга дискусія. Ми цей форум якраз зробили так, що у нас сьогодні одна дискусія, завтра одна дискусія, все ж таки більше, щоб у нас було практики. Якраз друга дискусія буде про монетизацію, тому що ми, ну, розуміємо, що на те, щоб зробити якісний матеріал, мають бути ресурси, чи там людські, чи це, власне, ну, фінанси і так далі. Чи є коментарі щодо? Угу. Тоді ще одне запитання, так? Так, вітаю. Мене звати Міла, онлайн видання «Цукор», місто Суми. Оскільки моє запитання буде заключне, то воно трохи абстрактне. Під час дискусії ви кілька разів наголошували на тому, що журналістика раніше, вона була суто інформаційна, там, така інша. Зараз вона про конструктив, про зміни, але ж попри те, що журналістика змінюється, її стандарти, по суті, основні залишаються ті ж самі. І говорити про те, що зникне якась традиційна інформаційна журналістика, ну, безглуздо, вона все одно буде. Мені цікаво, як ви вважаєте, де той баланс між журналістикою рішенням конструктивною і тою традиційною, інформаційною, бо він же ж все-таки має бути. Як зробити так, щоб не почати зловживати цією журналістикою рішенням? Дякую. Ну, мені здається, все одно це є журналістика. І, звичайно, ми, журналісти, маємо дотримуватися стандартів. Звичайно, нам ця інформація, яку ми подаємо, має бути об'єктивною, вона має бути повною, вона має включати коментарі експертів, звичайно, збалансованою. Та, ну, мені здається, все одно це залишається журналістикою. Як би там не було, звичайно, тут варто отримувати себе від, з одного боку, від надмірного позитиву, з іншого боку, від надмірного такого ось критиканства. І мені здається, головний, один з головних принципів конструктивної журналістики – це якщо ти критикуєш, то пропонуй. Що ти, звичайно, можна казати, і ми також в інших матеріалах кажемо, як це погано, що там, звичайно, підсвітлюємо в тому числі погані такі, якісь проблемні матеріали. Але, звичайно, якщо ми хочемо щось змінити, якщо ми хочемо впливати на ситуацію і допомагати нашій аудиторії впливати на ситуацію, ми маємо пропонувати щось, ми маємо допомагати нашій аудиторії бути більш таким активним громадянським суспільством. Тому що за кілька останніх 7-10 років в Україні дуже розвинулося громадянське суспільство, і ми бачимо дуже, як зростає кількість активних людей, які не хочуть бути лише мешканцями, лише там читачами, а вони хочуть впливати на події. Вони розуміють, що від того, що вони роблять, змінюється ситуація. І наша задача як журналістів допомагати їм це зробити, і в тому числі залучаючи їх до своїх матеріалів, показуючи ті позитивні кейси або негативні кейси, які вже є, тобто наша аудиторія, наші читачі також стають героями наших матеріалів і експертами в наших матеріалах. Але це все одно не позбавляє нас необхідності дотримуватися стандартів. Тому що це журналістика рішень, це не замовні матеріали, звичайно, як це не рекламні матеріали з плашкою реклами. Це просто матеріали про те, що є проблема, і вона може бути вирішена. І ми можемо і є люди, які знають, як її вирішувати, і є десь кейси, які показують, що дійсно проблему можна вирішити. Журналістика інформаційна, звичайно, вона не зникне, і це одна із функцій журналістики – повідомляти, розповідати, що відбувається. Але, наприклад, журналістика, ЗМІ конкурують з мережами, часто у соцмережах набагато цікавіше і швидше пишуть, що відбувається. Не треба йти десь читати якесь видання, щоб дізнатися, що у тебе в місті там порвало трубу в центрі площі і це таке інше. Змінюється форма журналістики трошки. Вона стає більш багатогранною, вона має бути, це не лише друковане видання зараз, як
раніше було. Журналіст не тільки пише, він ще й знімає відео, монтує, подкасти робить, інфографіку робить, соцмережі веде. Що я ще хотів сказати? Але якщо фокусуватися на стандартах журналістики, об'єктивність і так далі, то журналістка рішення, вона теж в цих стандартів вона дотримується. І вона також інформує про проблеми, які відбуваються. Окрім того, журналістика рішень – це лише один жанр, який ми, всі ми, журналісти, використовуємо у своїй роботі. Є ще розслідування, є ще аналітика та багато іншого. І я просто розповідав про досвід нашої редакції, да, що у нас, що ми для себе вирішили, на чому концентруватися. Але у кожної редакції свій шлях, своя аудиторія, своя мета, все своє інше. Тому не можу сказати, наприклад, що те, що працює у нас, працює десь в іншому медіа. Погоджую, що 100% не зникнуть інші формати, тобто будуть новини, будуть розслідування. Просто це журналістика рішень тільки з'являється і завойовує своє місце у світі читача в принципі і формує власне свою аудиторію уже. Тому це такий тренд, який починає з'являтися і розвиватися в Україні. Але і новини теж нікуди не зникнуть. Просто всі ми діємо в обмежених умовах, чимось лімітованих, і тому потрібно завжди думати про те, що окей, якщо у моєму регіоні хтось уже займається якісно новинами, так може, окей, можливо, і новинну стрічку теж треба мати, хоча чим вона тоді буде диференціюватися від інших. Але і тоді, чи мої матеріали будуть, щоб все ж таки, що буде найбільш ефективно для вашої аудиторії, чим у вас теж лежить душа займатися, тому що там, знову ж таки, журналістика рішень ефективна у просуванні змін, якщо там вважати, що там соціальною місією журналістики глобально теж, зокрема, є це. Я дякую. Оскільки ми все ж таки на форумі журналістики рішення, то має бути в кінці обговорення проблем багатьох, має бути якесь рішення. Тому я вас попрошу дати дуже так лаконічно, можна навіть там, не знаю, за певними пунктами, поради до того, як писати матеріали, чи писати, продовжувати, чи, наприклад, для деяких редакцій стартувати з цими матеріалами. Що для цього потрібно? Просто один, два, три. Така інструкція. Багато говорили про інструкцію. Давайте на практиці. Я почну тоді, що, по-перше, це може бути текст, а може бути і відео, це може бути навіть інтерв'ю. Просто потрібно, щоб ви обов'язково показали обмеження, бо було навіть цілий ряд запитань сьогодні, що це не історія успіху. Тобто покажіть це так, щоб було очевидно, в чому і проблеми цього кейсу, за яких умов він став можливий. Тобто, перше, показати обмеження, друге, дати якраз інструкцію, дбали такий списочок. Що потрібно зробити покроковість. Третє, навести докази ефективності, що це рішення ефективне працює, тому що писати лише про благі наміри – це не є журналістикою рішень, тут важливо це теж зазначити. Що про хорошу ідею, бо це буде тоді вихваляння, да, вихваляння героя, чим довести, що це хороша ідея. І можна працювати в різних форматах. Да. Дякую. Олексію. Девіз мого життя – це «бери і роби». Це ось те, що я керуюся в цьому житті. Тому та сама журналістика такої рішення – «бери і роби», якщо ви цього не робили. Ці два дні вони будуть насичені багато корисними воркшопами, порадами. Зазвичай після таких тренінгів ти приїжджаєш додому весь такий, багато тебе натхнення, позитива, і ти хочеш це все робити. Тому не треба себе стримувати, приїжджати і робити те, що сьогодні і завтра нам на
Я хочу додати, що перше це Анастасія. Перше це, звичайно, плануйте свої теми, плануйте графік виходу своїх матеріалів і розуміючи те, що зараз створення таких матеріалів, воно займе більше часу, ніж інших матеріалів, якщо у вас ще недостатньо кваліфікації, саме для створення і саме для всебічного вивчення теми. Друге, це дуже ретельно підбирайте експертів та героїв, щоб з одного боку був такий класний герой, якого будуть дивитися, який класно розкаже про проблему, і якщо він її вирішив, про вирішення проблеми. Та з іншого боку, експерти класно, які дійсно будуть кваліфіковані, які будуть релевантні до цієї теми, які будуть розповідати саме про проблему, а не лише про себе або про діяльність своєї організації, як таке часто буває. І третє, це звичайно, дивіться і аналізуйте матеріал з точки зору вашої аудиторії. Наскільки це релевантно для вашої аудиторії, наскільки це корисно для вашої аудиторії, наскільки це зрозумілою мовою для неї написано. І спробуйте взагалі подумати, яке ж подальше життя вашого матеріалу, як його будуть поширювати, як, можливо, інші ЗМІ зможуть по-іншому розкрутити цю тему, або хтось дійсно зможе якось вирішити цю проблему на більш глобальному рівні. Я дуже дякую. По-перше, дякую спікерам і спікеркам, а ще дякую вам, бо сьогодні ваші запитання, я просто відклала телефон зі своїми запитаннями, і були ваші, і вони були дуже актуальні. Дякую, що ви разом з нами розбиралися в журналістиці рішень. Зараз у нас перерва. Да, Женю, перерва? Давай. Давайте подякуємо і вам, і нашим спікерам. Дякую вам за модерацію.